Мої вітання, друзі! Всім добрий вечір. Мене звати Яніна Соколова, і ви дивитесь «Рандеву». Я нагадаю, що ви маєте можливість стати людиною, яка поставить питання нашому гостю. Це зробити дуже легко. Ви підписуєтеся на наші сторінки у Фейсбуці, ось так виглядає сторінка «Рандеву», і на наші ресурси у Ютубі, ось так вони виглядають. І протягом тижня я анонсую наших гостей, і ви маєте можливість поставити їм запитання в коментарях, після чого в кінці розмови ці питання я адресую нашому герою. Одразу скажу, що наступного тижня в нас буде такий довгоочікуваний ефір. До Києва прилітає екс-президент Литви Даля Грибаускайте, і я маю унікальну можливість зустрітися з нею, записати це інтерв'ю. Хто ще не встиг поставити питання, будь ласка, заходьте на наші ресурси. Ну, а сьогодні у мене в гостях дистанційно Андрій Коболєв. Це екс-голова правління НАК «Нафтогаз України». Власне, чому екс, а що буде з «Північним потоком-2» і чи варто нам з вами сподіватися на нафту, газ і чесне керівництво, нове керівництво компанії. Андрію, мої вітання, добрий вечір. Добрий вечір. Думаю, глядачі скажуть: Яніна, а що це Андрій ізолювався і от записує з тобою на дистанції інтерв'ю? Ви де? Я зараз знаходжусь в Брюсселі, у мене тут низка зустрічей на робочу тематику, хоч я не працюю, як виявилося, після звільнення часу вільного не так же багато, на жаль. Тому що деякі речі, які не були закінчені, вимагаються таки того, щоб їх коректно, неправильно закінчити. Сьогодні буду мати ввечері зустріч з паном Отінгером, який якраз в 2014 році, власне кажучи, допомагав Україні підписати так званий трьохсторонній зимовий пакет, який дозволив нам без газової кризи відбитися всі попередні 7 років, на моє глибоке переконання. Але розмова з ним вже буде не про газ, а про саме угоду та про нову енергію проводити. 28 квітня, друзі, хто не в курсі, 2021 року Кабмін звільнив Андрія Коболєва з посади голови правління НАК «Нафтогаз України». Замість нього компанію очолив Юрій Вітренко. На той момент Юрій був виконувачем обов'язків міністра енергетики. Ну, я зазначу, що такий конфлікт, про який багато говорили у ЗМІ, між Андрієм і Вітренко був довгі роки, в тому числі в перемогах там над судами, які виграв НАК «Нафтогаз України». Але що сталося нині і яка реальна причина того, що Андрій вже не на посаді, ми маємо можливість дізнатися із перших вуст. Андрію, чому вас звільнили? Це питання, на яке в мене немає точної відповіді, тому що для мене ситуація була дещо несподівана. Я розумів, що в нас є декілька питань, по яких ми не можемо досягти порозуміння з урядом. А які це питання, Андрію? Дуже важкі. Які це питання? Ну, перше, саме банальне питання – це кількість коштів, яку «Нафтогаз» повинен в цьому році передати державний бюджет. Угу. На додаток до загальних податків та речей, які ми платимо, тому що так вимагає закон, додаткові виплати, такі як, наприклад, дивіденди. Це була важка дискусія, вона зі мною так і не була закінчена. Я дізнався про своє звільнення. Але я пояснював уряду, що «Нафтогаз» з одного боку став вже в цьому році високоприбутковою компанією. Тільки в першому кварталі цього року «Нафтогаз» заробив чистий прибуток більше 12 мільярдів гривень. Але тим не менш є потреби і є вимоги ефективної та сталої роботи компанії, які не можна ігнорувати. Тому всі кошти, які знаходяться на рахунку «Нафтогазу», «Нафтогаз» передати не може, а може передати ті вільні кошти, які залишаються після виконання основних як виробничих завдань, так і такого дуже важливого завдання, як забезпечення безперебійного постачання газу в зимовий період. Тобто забезпечення енергетичної безпеки українських споживачів
громадян України, українського бізнесу. А ви можете пояснити, що це за додаткові кошти? Це перше моє питання. В ньому ж запитання, хто вимагав це? Прем'єр-міністр або хтось з Офісу Президента? І третє, чи погодився це виконати? Можливо, це публічно ніде не звучить, а насправді так і є. Пан Вітренко. Що це за додаткові кошти і чому на них претендувала влада? Ну, насправді, процес такої дискусії не є чимось новим для Нафтогазу. З усіма урядами у нас завжди була важка дискусія про те, яку суму коштів Нафтогаз може дати для того, щоб не нанести шкоди сталому розвитку компанії. Тому ця дискусія є, я б сказав так, традиційною і класичною. Дискутували ми з декількома міністерствами, звичайно, серед фінансів, як головний бенефіціар отримання коштів в бюджет, було нашим головним опонентом. Але дискусії були як на Грушевського, так і на Банковій. Мова йшла про те, що дійсно в бюджеті зараз важка ситуація, і бюджету потрібні додаткові гроші, які дозволяють виконувати ті чи інші завдання бюджету. Ось, власне кажучи, ці гроші Нафтогаз може перерахувати. І в питанні цього перерахунку коштів мова йшла від того, що в Нафтогазу є певний вільний залишок коштів на рахунку. На момент мого звільнення ці кошти були приблизно 2 мільярди доларів. І було питання до нас, а чому вам не передати, власне кажучи, все, що у вас є. Uh-huh. Ну, не зовсім все, що у вас є, але, що не менше, ту цифру, яку ми називали, я так розумію, вона не задовольняла і не могла врятувати той дефіцит, який на момент цього розрахунку очікувався державного бюджету. Ну, зараз глядачі спитають, а чому ви не надали, не віддали ці кошти? Немає законодавчих підстав на це? Ну, законодавчі підстави завжди можна створити. В державній компанії перерахувати гроші акціонеру в цьому точно немає ніякої там крамоли чи порушення з точки зору форми процесу. Ви можете проавансувати дивіденди, ви можете проавансувати податки. Питання не в формі. Питання в тому, що в компанії є інші завдання, наприклад, підготовка до наступного осінньо-зимового періоду, які треба виконувати. І віддавши всі гроші на якісь речі в поточному моменті, ви можете з'ясувати, наприклад, восени, що газу в підземці залишилося надто мало, і вам терміново треба докупити 3 мільярди кубічних метрів газу. 3 мільярди кубічних метрів газу поточними цінами – це приблизно мільярд доларів. Мільярд доларів знайти просто так дуже важко. Відповідно, для того, щоб це зробити, ви повинні мати певну подушку безпеки. Будь-яка нафтогазова компанія, велика, особливо національні оператори, ніколи не залишаються з нульовими залишками на рахунках. Тому тут питання не в формі, як передати, а питання в тому, скільки можна передати безпечно для того, щоб компанія продовжувала працювати, продовжувала інвестувати в свою основну діяльність, продовжувала виконувати функцію безпеки газопостачання. Ось цей баланс, його завжди треба шукати. Коротше, підсумую. Хотіли у владі дефіцит бюджету поповнити за рахунок НАК «Нафтогаз України». НАК «Нафтогаз України» вирішив, що ці гроші не може повною мірою віддати, тому що потрібна подушка безпеки для того, щоб функціонувало все в осінньо-зумовий період, злагоджено і, можливо, за форс-мажорів був якийсь захист, щось про запас. Я правильно розумію? Саме так. Дискусія саме з питання фінансів, приблизно ви її передали відносно повну. Угу. Ну а що не так, на вашу експертну думку, із Юрієм Вітренко? Я думаю, що є одна річ, яку не тільки я давно помітив, а про яку навіть згадувало таке видання, як «Українська правда», що останнім часом Юрій, обираючи між компетентністю і професіоналізмом з одного боку, або просто лояльністю, дуже часто обирає друге. Керувати ефективно компанією з лояльними, але недостатньо компетентними, скажімо так, людьми, я вважаю некоректним. І я вважаю, що це якраз може призвести до негативних наслідків, як для самої компанії, так і для всієї країни. Тому що Нафтогаз – це надто велика машина. Вона забезпечує найбільшу частину доходів бюджету серед державних компаній. Це найбільший донор. І втрата команди, яка вміє, довела, що вміє керувати цією машиною, це дуже неприємна і дуже небезпечна річ.
Я відразу хочу сказати, що там заклади про збиток попереднього року я вважаю абсолютно некоректними. Факт того, що команда працювала ефективно, це результат першого кварталу цього року. І те, що ми зробили правильне рішення і зупинили продаж газу минулого літа, серед іншого, перенесши його на перший квартал, заробивши дуже високий прибуток в цьому першому кварталі, є якраз ознакою якісної команди. А те, що ми списали збитки, які були по великому рахунку результатом неефективного регулювання з боку держави, це просто чесна констатація того факту, до чого призвело ПСО. От і все. До команди, я завжди вважав, що насправді для керівника, для першої особи управління людським персоналом, управління, я б навіть сказав, людським капіталом, така зараз концепція є більш поширеною у сучасній літературі з управління, є одним з першочергових і найбільш головних завдань будь-якого керівника, будь-якої компанії. І я б навіть сказав, що найбільш складним завданням, особливо в Україні, тому що в Україні кадровий голод є, шукати фахових людей дуже важко, залучати їх дуже важко, створювати умови для їх якісного розвитку, взаємодії з компанією, щоб вони приносили максимальну цінність. Це, як на мене, найбільш важливе та пріоритетне завдання для будь-якого керівника. І ось тут потрібно шукати баланс між багатьма аспектами. Культурними аспектами, аспектами компенсації, наприклад, цим людям, захисту цих людей від переслідувань та інших речей. Ну і заробітних плат, безумовно. Якщо в цьому сенсі керівник продемонструє, що він не здатний забезпечити, що він займається в першу чергу реваншизмом, то довготривалий негативний вплив на компанію може бути шалено високим. І вартість цього впливу може бути надто високою. Ви з Зеленським або з Єрмаком мали розмови щодо свого звільнення? В нас була декілька розмов на тему різних поглядів, по різниці в поглядах на управління Нафтогазом. Я б так це назвав. А Зеленський має погляд щодо управління Нафтогазом? Я не хочу, тому що я вважаю, що цитувати розмови з президентом є некоректно. Угу. Окей, давайте про «Північний потік-2». Труби першої нитки «Північного потоку-2» укладено. Про це повідомили на сайті компанії. Продовж декількох місяців в неї можуть пустити газ. Тим часом також триває робота на другій нитці газопроводу. Напередодні, друзі, адміністрація президента Джозефа Байдена відмовилася від санкцій проти оператора газопроводу «Північний потік-2». Як пояснює своє рішення сам Байден, своїм небажанням зашкодити відносинам з Європою. Це зараз була цитата. Та тим, що проєкт вже фактично добудований, він пояснює своє рішення. Подивіться фрагмент цього інтерв'ю. Суть у тому, що я не можу щось дозволяти або не дозволяти Німеччині. Я був проти «Північного потоку-2» із самого початку, але до мого входження на посаду він був практично завершений. Тож наполягати і накладати санкції зараз було би контрпродуктивно з точки зору стосунків із нашими європейськими партнерами. Андрію, ну ви розумієте, що коли Джозеф Байден зробив цю заяву про небажання далі подовжувати санкції, ставлення українців, які вірили в те, що людина, яка назвала Путіна вбивцею, явно буде блокувати всі дії некомфортні, неправильні, які в тому числі будуть шкодити Україні. Байден цього не зробив. Моє запитання до вас: чому Байден? Чим він мотивував, насправді, знаючи, яку шкоду завдасть «Північний потік-2» Україні, це рішення? Ну і друге, чи для нас це катастрофа? Я давав з цього приводу відносно детальне інтерв'ю. І тут питання не тільки в Байдені, а що будь-яка адміністрація Білого Дому з моменту початку цього проєкту була завжди між двома, скажімо так, важкими виборами. З одного боку є Німеччина, найбільша європейська економіка, яка є основним локомотивом і драйвером цього проєкту, і яка активно лобіює і робить багато чого, щоб цей проєкт відбувся. Ну, це не секрет, це офіційна позиція вищого керівництва цієї країни, зокрема пані Меркель. З іншого боку є Україна, для якої цей проєкт є дуже ризикованим,
першу чергу з безпекової точки зору. Він точно принесе великі фінансові збитки та багато інших аспектів. І фактично кожна адміністрація повинна була робити, мається на увазі Білого Дому, важкий вибір. Кого ж вони обирають, як? Тому що тут не можна зробити все добре і Німеччині, і Україні. Тут треба робити важкий вибір. Ось перед таким вибором наразі знаходиться і Байден. Насправді, в американській сторони є інструменти, які можуть зробити непрацюючим навіть повністю побудований газопровід. Вони є дуже важкими для імплементації, і я навіть не можу вам сказати, чи користувались колись американці саме такими інструментами в новітній історії. А що це за інструменти, Андрію? Ну, наприклад, американська адміністрація може ввести в перелік компаній, на які обов'язково накладаються санкції, як в першу чергу саму компанію Nord Stream 2 AG, яка, на жаль, була звідти поки що виключена, що зробить життя цієї компанії, ну, м'яко кажучи, дуже складним, говорячи більш точно, ну, там, відкрити рахунки буде неможливо в жодному міжнародному великому банку. Навіть в локальних банках відкривати рахунки буде так само неможливо, тому що потім для цих банків клірингові процеси в доларах США, які відбуваються тільки за участю американських банків, просто будуть заблоковані. Тобто це фактично для них смертельне рішення. Це перший крок. Другий крок – це своє санкції для компаній, які потенційно можуть бути клієнтами цього газопроводу. Тобто це дуже жорсткі заходи, які дуже важко собі, особливо зараз, уявити, що вони пройдуть легко, що не менше. Але теоретично такі інструменти Білого Дому є. Питання, чи захочуть вони їх застосовувати і навіщо це робити. Яку ціну? Так це ж, щоб її, це ж не просто вулиця з одностороннім рухом, так само для Америки. Це буде мати наслідки у відносинах з Німеччиною. Це точно буде мати наслідки, що німецька сторона застосує зустрічні санкції по відношенню до якихось американських компаній. Тобто це буде не битва в одну сторону. Це буде неприємно і це буде дорого. Відповідно, американці повинні розуміти чітко, в обмін на що вони це роблять. 14-15 рік, 16-й, пізніше адміністрація Трампа, в них був якийсь діалог з Україною, і вони так само розуміли, що Україна рухається до західного світу. Вони розуміли, чому це так важливо робити, і вони розуміли, що в обмін на ці проблеми вони отримують якісь позитивні рухи з боку України. І зараз дуже важливо, щоб Україна продовжувала це демонструвати. Тому що позиція, що ми унікальні, нам дуже важко, і тому ви нам всі винні, вона не працює в світі. Так ніхто не вважає. Там прагматичні люди говорять, ви хочете, щоб ми вам допомагали? Продемонструйте, чому ми повинні робити. Продемонструйте кроки на зустріч нам. Банально. Продемонструйте. Одного факту, що у вас війна, недостатньо, щоб випродовувати вам таку велику допомогу. Якусь невелику, так. А таку велику, таку болючу допомогу у відносинах з головною європейською країною? Ні, недостатньо. Давайте показувати, що ще, чому повинні це робити. І це велике дипломатичне зусилля, яке потрібно зараз застосовувати, яке потрібно робити, демонструвати вулицю з двостороннім рухом. Тепер, повертаючись до вашого другого питання, чи є це катастрофа? Я не хочу коментувати безпековий аспект, окрім того факту, про який говорив багато разів, що якщо транзит буде перенесено з української території на якийсь обхідний газопровід, це кардинально зменшує вартість потенційної військової АГС. Це правда. Але на додаток до цього, я вважаю, що ще гіршим, ніж просто побудова цього газопроводу, буде той факт, що цей газопровід буде побудовано, а Україна не отримає жодної іншої реальної компенсації або якоїсь реальної фінансової та економічної підтримки. Ну, що я маю на увазі? Наприклад, історія про там водень, виробництво водню, Європа, водень. Ця перспектива не найближчого майбутнього. В найближчому періоді водень в Україні не зможе приносити суттєві доходи, які можна порівнювати з потенційно втраченими доходами від транзиту природного газу.
Саме тому в таку історію я персонально не вірю. Нам потрібно шукати якісь реальні речі, реальні альтернативи, які зможуть нам в найближчий період компенсувати повністю щонайменше потенційну втрату від транзиту. Якби ви зараз були на місці пана Вітренка, якби ми мали запуск повноцінний, я не знаю, там за рік Північного потоку 2, якби ви зараз до цього готувалися, от конкретними кроками? Я думаю, що перший елемент готовки, який критично можливо зробити, це забезпечити достатність обсягу газу в українських безлях. Цю цифру треба розраховувати з огляду на те, що наразі частина газу в українських ПСГ володіється приватними трейдерами, більшість з них є міжнародними компаніями. Ідеологія чи думка про те, що Україна буде мати можливість заборонити цим компаніям експортувати газ з України, оскільки немає на це повне право, я вважаю хибною, тому що політично це просто нереально. Така заборона політична остаточно зруйнує відносини з європейськими країнами, або просто буде знята як така, яка викликає надто великий токсичний ефект. Тому підготувати підземку, як на мене, є першочергове завдання. Другим важливим завданням, звичайно ж, є підготовка до буріння на нових площах. Нам потрібно завершувати початку сейсміку на суходолі. Нам потрібно починати сейсміку в Чорному морі. Саме нові потенційні площі можуть дозволити нам компенсувати обсяг. Це буде не швидко, це буде як мінімум декілька років. Але без цього зростання видобутку газу, пошук альтернатив імпорту газу є неможливим. Тому оце два напрямки. Перший короткостроковий – це цей рік. Другий напрямок – його потрібно вже розвивати і вкладати гроші в нього вже в цьому році. Але ефект він дасть не раніше, ніж роки через 2-3. У нас є можливість вкладати гроші в нові місця, джерела видобутку? І якщо так, то чому так мало їх з'являлося за останні 10 років? Тому що тільки в грудні минулого року Нафтогазу держава змогла надати великі перспективні для розвідки площі. До цього все, що давалося, було невеликого розміру, воно потенційно не могло дати великий приріст, якийсь там приріст ми отримували, але не кардинальний, не такий, який дозволяє збільшувати видобуток. Тільки в грудні минулого року було прийнято перше рішення по 4 ділянках УРП, конкурс, на який проводив ще уряд Гройсмана на 2019 році. Тобто це зайняло там майже 2 роки після завершення конкурсу, який тривав так само дуже довго, підписати ці папери з боку держави. Нафтогаз так само отримав в власність Юзівську площу. Ну, не отримав, я власність, я купив Юзівську площу. І третє – це, звичайно, шельф Чорного моря, який наразі виглядає як найбільш перспективним об'єктом для швидкого збільшення видобутку. Тому що саме там є можливість повторити успіх Румунії і Бреччини. Саме там є можливість отримати доступ до найбільших перспективних ресурсів. Ми зараз говоримо про Одеську область? Ми говоримо про шельф Чорного моря. Окей. У Державному департаменті США, коли Андрія звільнили з посади голови НАК «Нафтогазу», були стурбовані. У Вашингтоні заявили, що економічний прогрес України опинився під загрозою. Висловили стурбованість через звільнення Європейський Союз і міжнародні фінансові організації, Європейський банк реконструкції та розвитку, Міжнародна фінансова корпорація, написали всі спільну заяву, в якій закликали керівництво України приймати критично важливі управлінські рішення на державних підприємствах в повній відповідності до принципів визнаних стандартів корпоративного управління. Якийсь був фідбек на цю заяву? І зараз, коли ми маємо історію із НАЗК, та, і, можливо, виграні суди вами, чи зможуть таким чином американці каталізувати процес повернення вас на посаду? Я, чесно кажучи, не думаю, що зараз стоїть питання про повернення мене на посаду. Я щонайменше так його не ставлю. І, якщо чесно, а ви би хотіли? Його не ставить зараз так ніхто. А ви би хотіли?
Чесно кажучи, я не бачу в цьому зараз сенсу. Чому? Тому що немає сенсу перебувати на посаді найбільшої державної компанії України, якщо вище керівництво держави вважає, що там повинно бути хтось інший. Це буде постійний конфлікт. Якщо б зараз навіть, мовно кажучи, через якийсь там суд, який, мені здається, неважко виграти, ну, звичайно, він несправедливий, визнати незаконним рішення, яке насправді було незаконним, і мені повернуться, теоретично це можна зробити. Але це буде означати, що я поставлю «Нафтогаз» в пряму противагу та в пряму конфронтацію з президентом України. З людиною, яка дійсно володіє наразі найбільшим політичним рейтингом. Для «Нафтогазу» це буде погано. Для країни це буде погано. Це буде постійна війна, це будуть постійні конфлікти. У мене є досвід там великого там палаючого, жевріючого конфлікту з часів пана Гройсмана. Якщо ви думаєте, що це мені давало якесь задоволення, замість того, щоб займатися роботою, займатися вивченням знову ж таки там шельфу, чи розробки нової програми буріння, чи модернізації ГТС, воювати і пояснювати, що цього не можна. Не можна вимагати від нас обирати чи інших постачальників обладнання, не можна тримати на посадах корумпованих моїх підлеглих для ДТП. Це не дуже приємна історія. Вона точно не продуктивна, вона не конструктивна. Тому я думаю, що той заклик, який зараз зробили європейські країни та іноземні партнери, звучить наступним чином: зробіть вибір нового керівника з повним дотриманням стандартів корпоративного управління. І дайте цьому новому керівнику і наглядовій раді керувати «Нафтогазом» в майбутньому згідно стандартами корпоративного управління. І тоді «Нафтогаз» буде нормально працювати, буде виконувати свою функцію, буде приносити гроші в бюджет і все буде окей. Ось головний меседж. Там не те питання, не треба там інтерпретувати про якесь повернення Коболєва. Я б відразу сказав там своїм західним партнерам і колегам, що дивіться. В такій ситуації там я вважаю, що це буде контрпродуктивно, і в цьому немає сенсу. Дайте людям продемонструвати, що вони хочуть зробити, і тоді можна буде робити висновки по їх результатах. Наразі відбулася очевидна річ. Очевидно, абсолютно для мене, що Вітренко, коли він був на посаді Міністерства енергетики, впливав на «Нафтогаз». Це є величезна кількість формальних фактів, підписаних ним листів, підписаних щодо звернення до ради, і листа підписаного щодо звільнення мене потенційного, і т.д. і т.п. Він впливав на компанію. Тобто, ну, заперечувати, що він в компанію не впливав, ну, це навіть якось і не коректно, ні юридично, ні з етичної точки зору. Тому рішення, яке винес НАЗК, я думаю, так само абсолютно в рамках закону. Я з цікавістю прочитав інтерв'ю пана Новікова, і я чудово розумію, що згідно з законом в нього просто не було іншого вибору. Він просто виконав букву закону. Тепер що робити далі? Ну, звісно, це вирішувати акціонеру, але дотримання стандартів саме вирішення цього питання, дотримання законності – це якраз той шлях, який допоможе, зокрема, уряду і президенту сказати західному світу, що дивіться, ми тепер зробили ось таку річ, ось це зроблено правильно, ось це зроблено по закону, все окей, якщо це буде зроблено по закону. От це. Тому там, ну, я бачив там смішний висновок Інституту Корецького про те, що начебто рішення НАЗК не є коректним. Ну, ми ж розумівся за суттю, що воно є абсолютно коректне. І у всьому світі є принцип так званого cool off period, коли певний чиновник впливав на певну сферу, виходить з посади, і він не має права займатися і займати якісь посади в цій сфері певний час. В українському законі цей час один рік. Це очевидна річ, як на мене, з нею сперечатися неможливо. Я зараз, от, поки ви говорили і згадала вашу фразу про кадровий голод, я час від часу спостерігаю за там своєму оточенні людьми, які закінчили Гарвардський університет, мають там великий досвід в EBRD, друзі, для українців поясню, це банк реконструкції та розвитку міжнародний, там в тому ж Світовому банку. І ці люди дуже складно знаходять себе і, власне, не можуть давати користь для держави на посадах, на державних посадах, так? Ну, причини від зарплати, закінчуючи там неможливістю працювати в системі. Ну, НАК «Нафтогаз України» насправді яскравий приклад. Вас дуже сильно багато чмирили за зарплатню. Зараз ми українцям, Андрій, я знаю, дуже любить це питання. Ми зараз українцям нагадаємо про зарплатню Андрія
яка була у нас є за 2019 рік. І у нас є навіть ФЕ Володимира Гройсмана щодо цього. Давайте подивимось. Хто з цим не згоден в національній кампанії, заяву на стол і пішли гуляти в іншу сферу. Я думаю, що таких фахівців, ну, конкуренції на таких фахівців в світі не буде. Я вчора прочитав, що виграли новий позов 44 мільйони доларів. Знаєте, яка в мене перша думка була? Чи випишуть вони собі преміум мільйонів 5, чи не випишуть? І тому доларів. От небажання платити за успішно виконану, якісно виконану роботу з боку українців і з боку таких старовірів у владі – це що? І як ви можете пояснити те, що ці всі люди, випускники відомих вишів з досвідом, з бажанням щось зробити для держави, не хочуть іти в державні органи влади? І як нам це змінити? Ну, я думаю, що зарплатня є першим дуже важливим фактором. І, якщо чесно, тут, як на мене, спостерігається суттєвий прогрес навіть в сприйнятті діючої влади і персонально пана Зеленського. Ну, давайте поговоримо конкретно про приклад «Нафтогазу». Після виграшу Стокгольмського арбітражу наглядова рада в рамках закону абсолютно легально, абсолютно на рівні, який «Нафтогазу» вже існував в минулому, там немає нічого незвичайного, ніяких сюрпризів, визначила певний пул премій, який було розподілено між групою працівників «Нафтогазу». Для членів правління ці премії визначали наглядова рада, тому що визначати розмір премії самому собі – це конфлікт інтересів, цього не можна робити. Тобто і мою премію, і премію членів правління визначала наглядова рада. Була виплата перша частина. Після виплати першої частини було заблоковано через політичний тиск виплати другої частини. Наглядова рада прийняла рішення, яким заборонила компанії про виплати другої частини, до відміни такого рішення. І наприкінці 2020 року, власне кажучи, відбулася зміна цієї позиції з боку уряду та перших осіб держави. Наглядова рада після наради з прем'єр-міністром цю заборону зняла. Відповідно, першим другу частину премії отримав пан Вітренко, а потім всі інші частини премії отримали всі інші працівники, які мали на це право, окрім мене, тому що в моєму контракті ця премія була відтермінована на період завершення цього контракту. Тому до цього я говорю, що я бачу вже певний прогрес, що не менше, як Зеленського, так і прем'єр-міністра, так і міністрів, в розумінні того питання, що без реальних, без ринкових зарплат очікувати ефективної роботи, особливо від компаній, ну це просто неможливо. Тому що ви не говорили про людей з гарвардською освітою. Ну, задайте собі питання, навіщо людині, яка може йти працювати, там, мовно кажучи, собі якусь там західну компанію, навіть живучи в Україні. Зараз абсолютно реально. І отримав там пристойну зарплатню, навіщо йти працювати в державну компанію. Тобто це може бути два варіанти відповіді. Перше, це якась дуже патріотична людина, яка готова витрати певний час свого життя і попрацювати без зарплатні. Таких людей дуже небагато. І, як правило, вони довго працювати без зарплатні не готові. Або це людина, яка має інші мотиви, наприклад, корупційні. І вся розповідь про патріотизм та бажання працювати без зарплати насправді є прихованим бажанням отримати доступ до ресурсу і потім цим ресурсом користуватися. Я завжди з великою обережністю ставився до людей, які приходили до мене там на співбесіди, говорили, ой, там, ми там суперфахівці, готові працювати безплатно. Фахівці справжні, які мають попит на ринку, як правило, просять ринкову нормальну зарплату, або що не менш перспективу компенсації цієї зарплати в майбутньому через механізм бонусу чи чогось іншого, але прозорого, білого і легального. Давайте перейдемо на цій оптимістичній ноті до бліц-запитань. Так, Андрію, are you ready?
Готові? Yes. Друзі, бліц-запитання – це ваша можливість поставити питання нашим гостям. Нагадаю, що на Фейсбуці ви маєте такий шанс. В коментарях пишете запитання, ми обираємо краще. Як ви вважаєте, чи запрацює повноцінний ринок газу і чи буде відкат назад? Олександр Дівочий питає на Фейсбуці. Я думаю, що для повноцінного запуску ринку газу було зроблено дуже багато речей. Був певний відкат цієї зими, коли держава втрутилася і почала регулювати ціну через стрімке зростання ціну на європейському ринку. Я вважаю, що для створення повноцінного ринку газу, в принципі, всі передумови зараз створені. Не вистачає тільки декількох кроків та політичної волі завершити модифікацію законодавства, яка дозволить створити єдину базу абонентів, яка дозволить повністю ефективно захищати всіх, кому це потрібно. І, власне кажучи, це єдиний крок, який я бачу, якого не вистачає. Ви... Всі інші кроки зроблені, тому ми за один крок від повноцінної бази. А ви слухали плівки, які оприлюднив Денис Бігус, де Медведчук говорить, зокрема, і про нафтогазовий бізнес? Так, я слухав плівки. Що скажете? Медведчук, наскільки мені відомо, на нашу позицію не впливав і не вплинув. Я з ним не спілкувався, члени делегації, як мені відомо, щонайменше, з ним не спілкувалися. Всі завдання, які стояли перед командою на тристоронніх перемовинах, ми виконали, про що найкращим свідченням є відкриття словацького реверсу, проходження зими 14-15 років без газової кризи, отримання газу за узгодженою ціною в рамках посилених домовленостей та отримання всіх доходів від транзиту в повному обсязі. Тому, якщо чесно, я більш того, там була некоректність. Додаткова угода між «Нафтогазом» і «Газпромом» була підписана. Вона містила насправді ті гарантії, які ми шукали. Власне кажучи, все. Я прошу вас коротенько відповідати, це бліц-запитання. Питають з приводу того, чому в останні роки погіршилася якість газу для населення. Олег Садлер питає. Чому, Андрію? Ця інформація не відповідає дійсності, тому що, якщо говорити про якість згоряння газу, то в магістральній системі вона є стабільно високою і навіть вищою за норму. Є проблеми з тиском на низьких мережах, з яких дають облгази, але це не стільки якість газу, скільки тиск. Знову ж таки, всім користувачам, які спостерігають погіршення того, як горить газ на їх комфорті, в першу чергу раджу почистити комфорт. Все дуже. Єгор Шумихін, Яніна, запитає, будь ласка, чи має політичні амбіції пан Коболєв, зокрема, де бачить себе на наступних парламентських і президентських виборах? Я себе бачу найближчі 2 місяці відпочиваючи. Ну, вибори ж президентські, парламентські, не найближчі 2 місяці, Андрію? Ну, от коли вони підійдуть, я зможу відповідати це питання більш коректно. Ага. У мене немає зараз запитання. Я хочу відпочити і подумати про те, чим насправді мені цікаво займатися. А чим вам цікаво насправді займатися? От я зараз про це якраз думаю. Якби я знав на ці питання відповідь, я б вам сказав чесно. Питають з приводу фінансового вашого капіталу і чи збираєтесь ви далі підтримувати відпочинок дітей, воїнів, які загинули? Влад Дат питає. До речі, я думаю, для глядачів буде цікаво. Благодійність, скільки частина, яка частина вашої зарплати йде туди? І чи ви продовжуєте це робити? Я продовжу займатися цим питанням в різних сумах та в різні періоди, в різні організації. Був період, коли я віддавав цю зарплатню, був період, коли віддавав 10-15%. Були різні періоди. А як ви можете віддавати всю зарплатню? Самі щойно говорили, що це підозріло, коли людина не потребує зарплатні, при цьому працює день і ніч на користь держави. Це було 9 місяців 2019 року. Після того, як я отримав свій перший стокгольмський бонус в дуже великому розмірі, я міг собі це дозволити. Угу. А зараз ви за рахунок чого живете? За період роботи в «Нафтогазі» я заробив відносно пристойну суму коштів, і на життя вистачає точно.
Угу. А відпочинок для Коболєва – це що? Можете окреслити, як відпочиває Андрій? Я багато рухаюсь між різними містами і країнами. Я не стримуюсь довго на одному місці, шукаю якісь нові прикольні місця, які ще не бачив. Це як місця просто відпочинку, там море, сонце, так і якась архітектура, старі міста, нові міста. Власне кажучи, я подорожую. Для мене це найбільш приємний відпочинок літній період. Зимовий період – це, звичайно, гори. Я, власне кажучи, собі дозволив вперше за багато років нещодавно з'їздити в гори влітку. Дуже круто. У нас є така традиція, ми питаємо наших гостей з приводу книжок, які вони останнім часом прочитали, або не останнім часом, але в цілому книжка, яка справила на вас враження, і ви рекомендуєте її почитати нашим глядачам. Що це за книга, Андрій? Я нещодавно разом з цим глядачем на Фейсбуку, і я був вражений дуже і глибиною, і фактажем, та цікавими думками, які я прочитав книги англійською мовою. Це «The Spy and the Traitor», «Шпигун та зрадник», про Олега Гордієвського. Це реальна фігура, він працював на КДБ, був розвідником, який так само працював на британську розвідку. Там є як лінія сюжетна, яка просто цікава, як детектив, як він це робив, як його вивезли з СРСР, незважаючи на те, що він був постійним наглядом та підозрою КДБ. Але для мене, мабуть, ще більш цікавою була лінія, коли він описував, як радянська влада, як КДБ сприймало західний світ. Там є багато паралелей з нашою поточною реальністю, з прийняттям Москви, з прийняттям пана Путіна, який є, власне кажучи, продуктом також системи КДБ. І для мене це так само дуже багато чого пояснює, резонує з багато чим, що я бачив в перемовинах, наприклад, з «Газпромом», де так само, як це не смішно, працює багато офіцерів з КДБ, на перемовинах, де були якісь там дискусії з самим паном Путіним. Ось ця книга, насправді, вона, як ви знаєте, у вас є якийсь там пазл, де не вистачає певних частинок. І ця книга, декілька частин цього пазлу, для розуміння саме тієї сторони, склала дуже чітко. Тому дуже раджу. На сам кінець у нас є така традиція, буквально хвилина. Можливо, я речі, про які я вас не спитала, вам би хотілося донести до нашої аудиторії. Це зазвичай якісь такі слова, які би хотілося, щоб вони вплинули на українців, які дивляться. Можливо, щось вас гнітить, щось бісить в тому, що зараз нині відбувається. Я говорю не про владу, я говорю про суспільство. Я думаю, що для суспільства мої... Головний меседж – це спасіння тих, хто тоне, знаходиться в руках тих, хто тоне. І без самостійної роботи, без розуміння того, що немає ніякого доброго дядька чи вуйка, який прийде нам щось дасть, подарує, тому що ми такі файні, такі унікальні. Немає таких. Весь світ – це вулиця з двостороннім рухом, який вимагає дій від нас. І без розуміння цього, я думаю, що Україна не зможе бути успішною. Це повинен розуміти кожен. А те, що мене дуже дивує в українцях, це, звичайно, незважаючи на всі періоди радянського періоду, окупації, голодомору, це цей величезний запит на патерналізм, який демонструють ці дослідження. Я дуже сподіваюся, що він буде зменшений, і що українці і захочуть, і навчатися брати свою долю в свої руки і бути більш самостійним, більш незалежним. Від цього вся держава буде більш самостійною, більш незалежною. Але це важкий культурний процес, який треба розвивати, берегти і максимально підтримувати. Хоча в нього є багато опонентів. Дякую, Андрію. Це Андрій Коболєв із Брюсселя. Скайп-інтерв'ю, яке ви щойно подивилися в рандеву, екс-голова правління НАК «Нафтогаз України». Будьте справжніми, дезінфікуйте руки та мізки і до зустрічі наступного тижня. Тримайтесь.